Вертаємося від пірса. Це робочий катамаран колишнього президента. Тут реально... Да, кажуть мені, що ми не встигнемо все обійти, а тут реально є на що подивитися. Кажуть, природі дохуя і трошки. Да. Кажуть, так. Виріжемо цензуру. Да, можна запікати. Люди, якщо маєте можливість приїхати сюди подивитися, то приїжджайте. Дуже гарно. Є на що подивитися. І оцінити, як це все було для декількох людей і подумати, справедливо то чи ні, і чого взагалі. Чути запах Федоровича. Да, приїжджайте, відчуйте запах Федоровича, поки він ще не вивітрився. От. Так, йдемо по набережній. Це вже йдемо десь годину, мабуть. І вона ще не кінчається. Година чи друга? Ну, в плані... От кабан. Набережна. От. Качечки там плавають. Дуже круто. Дерева. Дерева, йолки. Сосни. Даня, смотри. Даня, вон кабанчик пишет. Смотри. Вот кабанчик. Там море. Мы бачим кепку и сос. Да. На ёбку. Да. Блин, сосны классные, такие правильные. Ух. Такие тут специально для водили специальные сорта. Президентские сосны. Велика набережна, немає ні кінця, ні краю. От. І море. Так, да, і море. Все для декількох людей. Це все територія. Ці всі розкішні речі. Розкішні краєвиди. От. Федорович, дякуємо, що зробили нам такий гарний парк для всієї України. Так. Да. Президент постарався. Зробив класний парк. Софіївку далеко їхати, а тепер сюди будемо їхати. Да, так, Софіївську далеко їхати, дійсно. Трошки далековато, а тепер всі мешканці Києва, Київської області. Без проблем. Ну, не тільки. України, світу. Світу. Всім буде цікаво подивитися. Реально ходиш, так дивишся. Не тільки тут українці гуляють, а іноземці. Чув англомовних відвідувачів. Англомовні відвідувачі були. Німецькомовні, по-польськи говорили люди. Чув дуже багато всяких, ну, різних людей, різний контингент. От, всім цікаво глянути на всі ці речі, на всі ці будинки, на інтер'єр, ну і взагалі. Для уток лафа закончилась, каваніни нету здесь, на багаті села. Отсюда попадають прямо в Москву. Копійок застрягло. Ну, люди кидають дрібні, ну, копійки. Краще кинули на утримання. Копійки. От, щоб сюди вернутися. Бачите. Ну, там позастрягало. Замерзло в воді.
Ну, йдемо далі. Краще, ніж ти. По дорогі взагалі мовчу. Ну, дороги люкс просто. Супер. Рівненькі. Хоч на роліках, хоч на скейті катайся. Качки. Купа качок. Купок. Сумують. Вийшли на мітинг. Буду сумі я. Шукають хазяїна, хазяїн. В Ростові. Ой, два лебеді є. Ага, точно. Бо глянути. Трохи ближче. Думають, хазяїна нет, нету моєго пайка. Врізали пайок. Врізали пайок, да. Чки. Лебеді. Дійсно, сумують без хазяїна.